я хочу сказати, що колективи в трайблі називаються не просто колектив, не ансамбль, а це клани. Тому що слово «трайбл» означає «плем'я». І кожне плем'я, кожен клан має свою назву. Зараз на сцену вийде школа трайбл-культури від Української федерації танців «Клан Сатва». Давайте облесками ще раз привітаємо. Дуже приємно, що місією Української федерації танців, так само як і трипільського кола, є розвиток людини. І якщо трипільське коло розвиває через